Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю ABC News повідомив, що Україна навесно планує великий наступ, а найзапекліші бої очікуються у березні. За його словами, це буде відбуватися по всій території України від Криму до Донбасу. Буданов наголосив, що метою досі залишається повернення до кордонів 1991 року і запевнив, що цієї цілі ЗСУ точно досягнуть. Також начальник ГУР не виключив подальших ударів по території Росії, однак не уточнив, хто за ними стоятиме. Він додав, що атаки будуть відбуватися все глибше і глибше всередині Федерації, але хто ці удари наносив, розвідка повідомить лише після закінчення війни.